П'ятниця, 16 лютого. Час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман» в студії Софія Бляєва. Вітаю вас. Журналіста Романа Сущенка та режисера Олега Сенцова, які утримуються у російських в'язницях, можуть обміняти на колишніх кримських військових, які перейшли на бік окупанта Олександра Баранова та Максима Одинцова. Цього тижня суд засудив їх на 13 і 14 років позбавлення волі, визнав винними у держзраді. Про ймовірний обмін повідомив представник Уповноваженого Верховної Ради з прав людини Михайло Чаплиха. Серед передумов він називає активізацію переговорів на рівні президентів двох держав. Крім того, за словами Чаплиги, слідство по Роману Сущенку завершеною буде передано до суду. Але щоб відбувся обмін, потрібен певний юридичний механізм. Особи повинні бути помилувані, тобто це означає, що їм повинні бути винесені вироки, які вступлять в законну силу. І тут ми бачимо повідомлення про те, що Баранова Одинцова вже винесений вирок судом першої інстанції, а адвокати повідомляють про те, що вони, скоріш за все, готові відмовитися від апеляції, що відкриє шлях для помилування, а це, в свою чергу, необхідний крок для того, щоб здійснити процедуру обміну. МЗС України засуджує вирок окупаційного суду щодо фігуранта так званої справи українських диверсантів Андрія Захтея. Про це у своєму твіттері повідомила речник відомства Мар'яна Беца. Захтея ув'язнили на 6,5 років та присудили 220 тисяч рублів штрафу, трохи більше 100 тисяч гривень. Окупаційний прокурор просив для нього 7 років колонії суворого режиму, проте за зізнання Захтею пробачили півроку. Журналіст Антон Наумов, який був присутній на оголошенні вироку, повідомив АТР, що Захтей та його захист оскаржуватимуть це рішення. Фігурант діла кримських диверсантів Андрій Захтей заключив досудову сделку зі слідством. І, очевидно, срок, який обговорювався в умовах цієї сделки, був менше, ніж той, який оказався в итоге в приговорі Верховного суду Криму. Захтей уже заявил через адвоката, что будет подавать апелляцию. Это значит, что условия сделки со стороны, во всяком случае, российских силовиков соблюдены не были. Захтея затримали у серпні 2016-го та звинуватили начебто у підготовці диверсії у Криму. Під час слідства він неодноразово скаржився на тортури з боку ФСБ. Мовляв, йому стягували наручниками зап'ястя, шрами від яких зафіксували лікарі СІЗО, били струмом. Робилося це з метою отримання свідчень. Зрештою, необхідні зізнання Андрій Захтей підписав. Окупанти у Криму шукають людину, яку хочуть звинуватити в організації сотні одиночних пікетів 14 жовтня. Напередодні до одного з учасників акції мешканця селища Красногвардійське Айдера Ібрагімова прийшов співробітник карного розшуку. Запропонував йому підписати документ, в якому були чітко прописані звинувачення в організації одиночних пікетів 14 жовтня минулого року в Криму. Проте у документі не було ані імені, ані прізвища обвинувачення. Причину скажи, Айдар, почему ты не хочешь подписывать? Потому что на меня вешают, что я организатор этого. Да ты че? Я так думаю, что это будет масса. Почему? Потому что в этих бумагах не указывалось моего имени. Были пустые строки для фамилии и имени. То есть тот человек, скорее всего, я так думаю, что кто подпишется, там будет в этих пустых строках описано фамилия, имя, отчество этого человека. У Мюнхені стартує 54-та щорічна безпекова конференція. Триватиме вона до неділі, і однією з провідних тем обговорення будуть стосунки між Заходом та Росією та ситуація в Україні. Також під час конференції озвучать доповідь про розміщення 20-тисячної миротворчої місії ООН на Донбасі. Вже сьогодні очікують виступ на полях конференції президента Петра Порошенка,
Крім цього, там відбудеться зустріч глав МЗС у нормандському форматі. Це вже підтвердив міністр закордонних справ України Павло Клімкін. Українська сторона планує обговорити на ній звільнення заручників і політв'язнів Кремля. Тим часом, аби усе пройшло безпечно, Мюнхен охороняє близько 4 тисяч поліцейських. Я сподіваюся, що Мюнхенська конференція дозволить розпочати певний діалог і не лише між Москвою та Вашингтоном, а також між Москвою та іншими країнами. Наприклад, з Києвом. Я не втрачаю надії, але ми маємо бути реалістами. Світ далекий від глобальної стабільності. Перед падінням літака Ан-148 у Підмосков'ї, у результаті чого загинули 71 людина, пілоти сварилися між собою. Це з'ясувалося після розшифровки чорних скриньок. Про це та інші новини у Росії далі в нашому огляді. Пілоти літака Ан-148, який розбився 11 лютого у Підмосков'ї, сварилися перед катастрофою. Про це свідчать дані бортового самописця. Як з'ясувалося, їхні дисплеї показували різну швидкість. Пілоти сварилися, допоки лайнер не врізався у землю. Пілоти намагалися вирішити цю проблему, збільшуючи швидкість та нахиляючи літак. Раніше експерти також припускали, що причина катастрофи – різниця даних щодо швидкості польоту. Пожежа на кораблі Тихоокеанського флоту Росії «Маршал Шапошніков» у Владивостоці. За попередньою інформацією, зайнялося машинне відділення судна. Тому важливі технічні прибори не постраждали. Екіпаж евакуювали, жертв немає. Але густий дим, що здійнявся над кораблем, зібрав чимало глядачів, як військових, так і місцевих мешканців. Верховний суд Росії відхилив скаргу Собчак про заборону реєстрації Путіна у виборах. Раніше вона заявляла, що відповідно до закону Росії президент країни не може обіймати цю посаду більше 2 разів поспіль. Адже Путін був президентом 2 строки – з 2000 по 2008, потім обійняв посаду у 2012. І зараз знову балотується. На думку Собчак, таке тривале перебування однієї людини при владі неприпустиме. Сама кандидат в президенти заявила, що таке рішення суду було абсолютно очікуваним. І додала, що його оскаржуватиме. Олена Стецюк, Заман, АТР. Припинити так звану реконструкцію Ханського палацу і провести судову експертизу за участі археологів, істориків, культурологів і будівельників. Таке вимагає колишня очільниця заповідника Ельміра Аблялімова. Вона подала позов до підконтрольного Кремлю залізничного суду Сімферополя, тому що певна, Ханський палац у Криму руйнують, а не реставрують. Адвокат Ніколай Полозов, який представляє Аблялімову у суді, визнає, позитивного вироку від прокремлівських судів не чекають. Це швидше формальна процедура. Наступним кроком будуть українські та європейські суди. Міжнародне право, каже адвокат, зобов'язує зберігати культурну спадщину навіть окупанта. Каже по Женевській конвенції об окупованих територіях, оккупирующая держава обязана гарантировать сохранение памятников культурно-исторического наследия. Это обязанность в том числе и оккупанта. Поэтому здесь я не вижу никакого противоречия. Мы используем все легальные инструменты для того, чтобы статья гарантировалась. Мешканці вулиці Щебетовська у Феодосії вже рік не можуть вільно вийти на вулицю. Сусіди приватизували навколо землю та поставили паркани впритул, перегородив людям вихід. Через це замурованою у власному домі залишилася 77-річна Ганна Васильівна. Власники іншої квартири додому потрапляють через вікно. Люди звертались до місцевої окупаційної влади за допомогою. Там відповіли, що загороджені земельні ділянки – власність міста. Забудовані паркани мають знести. Поки цього не сталося, людям порекомендували прорубати двері замість вікон. И вы уже больше года не были на улице? Конечно. И ветеран труда еще к тому. И ветеран труда? 50, вдова, муж умер еще. 55 лет стажа беспрерывно. Что если нам там не положено ходить? Ну, мы же не можем по воздуху летать. Мы же здесь прожили не один год, а на 60 лет. Мы 20 с чем-то. Мы 60 нам, лет. Как воры форточники нас заставляют окна прорубать. А куда прорубать 33-го года? Да. Дочечка Тем более, умерла, сказали, что нам меня. Суд там отказал ходить ввиду того, что есть калитка. Но если она есть, так дайте нам туда проход.
Російська співачка Валентина Легкоступова відтепер завідуватиме питанням культури у окупованій Феодосії. Виконавицю популярної Ягоди Маліни на почесну посаду призначили на конкурсі. Таке повідомив концертний директор співачки Максим Єфімов. Окрім Легкоступової, керувати Феодосійським відділом культури хотіли ще два претенденти. Наразі це все. Далі на АТР програма «Бугунь» з Аліною Блохіною. Залишайтеся з нами.